Українська армія увійшла до десятки найпотужніших в Європі і до тридцятки найсильніших в світі, заявив прем'єр Володимир Гройсман і додав, це свідчить про те, що Україна рухається в правильному напрямку. Прем'єр наголосив, що наступним кроком має бути закріплений у Конституції курс на членство в НАТО, а уряд, у свою чергу, сприятиме фінансуванню та оснащенню військових.